Вперше у своєму житті македонський воротар Карпат Мартін Богатінов святкуватиме Великдень не з сім'єю. Однак напередодні Пасхи, навіть далеко від батьківщини, у Львові, голкіпер і надалі сповідує родинні традиції, які йому привила ще бабуся. Я прийшов в церкву на великий праздник, так, також Великдень. В Македонії я обов'язково приходив до церкви на найбільші свята. Це Великдень та Різдво. Нерідко заходив напередодні відповідальних матчів. Так само зараз роблю і в Україні. І тут, в Україні теж так. Ходить воротар Карпат завжди до православної церкви. Але в Україні він вперше задумався, чи справді це так. В Македонії у нас не такі хрести. Коли я прийшов, спочатку думав, чи це православна церква, чи не православна. Не православна, християнська. Відвідати церкву перед купівлею продуктів на Великдень – ще одна сімейна традиція Мартіна. Проте вже на першому етапі закупки – несподіванка. Про Карпатам доводиться пояснювати македонцю, що таке Пасха. В Македонії немає такого, як Пасха. Взяв з цікавості та шани до ваших традицій. Коли вже настане свято, я скуштую і тоді дізнаюся, чи смачна вона чи ні. Вдома я завжди разом з татом робив м'ясо. Пекли його за кілька днів до Великодня. Так що це я добре вмію. Але тут на це немає часу. У нас в неділю о 12-й годині роблять навколо церкви три круги. Після цього вже вдома чистять та ріжуть свячені яйця. Це перше, що треба з'їсти зі святкового столу, але тільки після 12-ї години. Купив все, що потрібно за дома. Купив усе, що потрібно до Великодня. Купив. Як правильно це називається? Пасха, так? М'ясо купив, масло, сир. Ну, все, що потрібно. Хоч Мартін Богатінов вкрай рідко буває вдома, продукти, що купив до свят, не залежаться. За два дні після Великодня карпатівському воротарю виповниться 25 років. День народження святкуватиму точно не сам. Напевно, приїдуть мої друзі-футболісти. Іван Милошевич, Грегор Балажіць, мої агенти, які також тут живуть. Мої агенти теж тут живуть. Лопашко прибуває у ближній кут, але парирує його удар Мартін Богатінов. Толя Дула, удар у ближній кут і Мартін Богатінов. Христос воскрес!